Щодня з 11 до 16 години вимушені переселенці можуть отримати гарячий обід на території громадської організації «Белуга.UA». Для цього має бути дійсна довідка внутрішньо переміщеної особи і заздалегідь отриманий талон, в якому зазначається час візиту до закладу харчування. Людей годуємо ми. Ось ви можете побачити наша літня тераса. Зараз ми приймаємо людей тут, годуємо їх також тут. Це ті, які приходять на місце, які беруть з собою, то на другому поверсі. Підтримуємо людей, вимушених переселенців, чим можемо, а можемо ми їх нагодувати. Головний на кухні – уродженець села Кінські Роздори, що у Пологівському районі, Владислав Писанець. Він – минулорічний призер Кубку України з кулінарії «Східний регіон». До війни працював шеф-кухарем в одному з ресторанних закладів у Запоріжжі. Був другий або третій день війни, і треба було щось, ну, внутрішнє самопочуття, яке говорить тобі, що щось треба робити, якось допомагати і бути якось, ну, хоч чимось корисним. І з цього все почалось. Я з окупованої території, де моє село, де мій дім, де я не можу туди попасти. Я навіть не знаю, як там все виглядить, чи воно там хоча б стоїть, не стоїть. То це відходить на другий. 500 порцій на день роздають людям безплатно благодійники волонтерського хабу «Народна допомога» на розі проспектів Металургів та Соборного. Волонтери кажуть, намагаються охопити допомогою жителів лівобережної частини Дніпровського району Запоріжжя. Сьогодні в меню у нас суп гороховий, ланч каша пшенична, салат з капусти з морквою, тюфтілі. Робота важка. Задіяно у нас взагалі на роботі тут переселенці з Оріхова, з Малої Токмачки, з Гуляйполя. В основному. Скільки чоловік? 8 чоловік. Гуманітарні допомоги зараз прикривають, дають тільки інвалідам, матерям, одиночкам. А такі, як ми, навіть нема де поселити, міст нема. Тому такі от міста, де можна хоча б поїсти, це дуже добре. Люди довольні всі, і ми довольні, тому що нічого не вистачає. Я, наприклад, з Васильівського району, я еле вскочила в машину, я нічого не взяла. А тут я вже всього приобрела в Запоріжжі. У черзі разом із переселенцями літні люди із Запоріжжя, які також потребують допомоги. Дуже важлива ця допомога, тому що не вистачає ні пенсії, нічого, і хоче на лікарство це хоче. Усе добре. На сьогоднішній день у нас близько 500 осіб годуються на цій палаці кожного дня. І десь 350 сімей з дітьми, які отримують памперси, дитяче харчування теж в нашому центрі. За словами Олександра Павленка, годують людей за кошти благодійних установ. З розширеним переліком організацій, що надають допомогу у Запоріжжі, можна ознайомитись на офіційному сайті «Суспільне новини». Олена Пода, Олег Драгунов, Валентин Пересипкін, Владислав Киящук. Новини на Суспільному. Запоріжжя.